Ще далеко до Різдва починали готуватися до цього великого зимового свята. Господар зберігав сніп, рай дідуху, з овжинків у клуні. Він додавав до дідуха, крім пшениці та жита, ще інших хлібних злаків по кілька стебел. З кокосовиці відкладалося найкраще запашне зелене сіно для Різдва. Готував сухі добрі дрова. Не можна було готувати дрова з вивертів та сухостоїв. Вгодовував капанця, бив свіжу олію, дер достатньо проса та гречку на пшено та крупи. Робив повний лад у всіх галузях господарства. Упорядковував хліви, стайні, обори, комори, стебник, погриби, подвір'я. Варив мед. Останніми часами була горілка, а тому готувалася запіканка, вишняки, сливняки, квас тощо. Справляв чи лагодив сани, упряж, а навіть і віз, хоч возом на Різдві ніколи не користався. Упорядковував подвір'я. Звичайно, мука житня і пшенична намолота завчасно. Овечі шкури вичинені на кожухи. Сукно на свити вибито. Верстатня робота – полотен, скатерок, рушників, рядин, плахт чи запасок, поясів та крайок – усе закінчено. Господиня свого боку завчасно закупила нові макітри, горшки, покришки, нові миски, нові ложки. В окремих місцевостях навіть макогін і качалку та коцюба все справлялося нове до Різдва. Завчасно пошита і вишита нова білизна для всіх членів родини. Сорочки, штани, запаски, плахти. Покачені намітки, приготовлені нові чисті рядна, рушники на стіни за образи. Застеляти лавки та втиратися, скатерті усе нове і ношене. Усе попрано, покачано. Хата двічі вибілена, вимощена, а долівка вимощена жовтою чи зеленою глинкою, а всюди навколо і всередині внизу підведено червоною глинкою. Комін розмальований квітами, свійськими та фантастичними птицями на кілках по всіх кутках хати. У світлиці й у ванькірі всюди розвішені вишиті та більцею перероблені рушники. За образами закладені рушники здебільшого київські, та поверх заквічені зілля васильками, ласкавцями, кудрявцями, барвінком та іншим зіллям. Пізніше, в додаток, заквічували образи штучно робленими різнокольоровими квітами. Причим образи мусили бути заквічені городнім та лісовим зіллям. З лісового найчастіше вживали материнку та богородичну траву – чебрець. Іще у XVIII сторіччі розмальовували стіни у хатах квітами та різними символічними знаками, що залишилися на писанках. У XIX сторіччі розмальовували лише коміни, а на стінах наліплювали великі вирізані з різнокольорового блискучого паперу квіти та чіпляли шпалери. У миснику виставлялися у стоячому, ледве похилому до стіні, стані полумиски та миски, полив'яні, а в шавчику вже стояли келішки та карафинки. За 2-3 дні до Різдва господар разом з господинею, проказуючи спеціальні слова для того, пізніше з молитвою качали свічки з воску власної пасіки і на багату кутю святу вечерю, подекуди кажуть тайну, і на щедру вечерю, і на голодну кутю. В окремих місцевостях, зокрема на Полтавщині, качали 3 грубих свічки на трійцю, але в більшості трійцю робили перед спасом. І ще в початках 19 століття у хатах світили скалками та в окремі дні восковими свічками та каганцями, а тому і це мусило бути приготовлене. Для скалок готувалось і сушилось завчасно рівне липове чи березове поліно. Старі бабусі скубли вовну чи дерли пір'я, вечорами навчали дітей колядувати. Старші діти шкільного віку
та порубки з підлітками збиралися за місяць-два в одній другій хаті, вчилися колядувати, запитувати та бажати. У 17-му сторіччі, а подекуди й у 18-му в окремих місцях ходили з вертепом, що пізніше замінили зорею з образком Різдва і запаленою свічкою. Це також завчасно готувалось. На тих юнацьких чи порубоцьких гурткових зібраннях розподілялися й ролі, обирали Березу, головного розпорядчого командира, міхоношу, латконошу, скарбонця, дзвонаря, побажальників, запитальників, на Гуцульщині та на Полтавщині – плясунів, а подекуди – скрипалів, попереду – цимбалістів. Менші готували рукавички для посівання-посипання, вивчали дитячі колядки, готували торбинки для коляди та щедрівки, вивчали побажання та привітання. Старші дівчата завчасно плели вінки з барвінку та іншого зілля, золотили послідкою, оздоблювали качуровим пір'ям у гришпані, готували гички та під час цієї роботи колядували. Так готувалися в Русі Україні всі до Різдва, від найменшого до найстаршого.